Сучасна хореографія різнобічна, подеколи неочікувана. І саме про таку хореографію будемо говорити з Олексієм Суровцевим, засновником театру еротичного жанру. Олексій, дуже рада бачити тебе. Взаємно. І ти знаєш, коли ти до нас приходиш, от бувало таке, то справді всі думають, що ну такий цікавий хлопець, щось може розповісти, щось показати. Такий ти є і насправді. З приводу такого жанру, який ти обрав для себе, для свого прояву і виразу себе, то скажи, наскільки ти себе комфортно в ньому почуваєш кожного дня? Ну, на самом деле, сказати, як риба в воді, це, мабуть, не сказати нічого, тому що ну, мені подобається моя робота, в принципі. Вона цікава, вона достатньо творча, вона заставляє якби, і двигатися вперед, і тримати себе в формі, розвиватися в різних напрямках, тому це моє. Ну, еротичний жанр – це справді, так, скажімо, трошки подеколи цензура не дозволяє тобі, наприклад, там, показати все, що ти хотів би. Так, попахує ексгибіціонізмом. Так, але ти знаєш, але я знаю, що твої постановки, вони завжди збирають багато поціновувачів, бо ти не лише один там, в цих постановках. В тебе є чудова партнерка, так, твоя обраниця. І ви вдвох дуже гармонійно виглядаєте, один одного підтримуєте і справді виглядає таке дуже класне шоу. Те, що ви ставите, це справді викликає захоплення. На самом деле, да, по поводу партнерши, хочу сказати, що це чоловік, з яким у нас тандем творчий, він просто, вот, по моєму мнению, він просто ідеальний. От ми друг друга дійсно, як ви сказали, правильно доповнюємо, ми друг друга підтягуємо, да, вот в чому-то, да, я бачу її недостатки, вона бачить мої недостатки, ми друг друга доповнюємо, і, відповідно, это и мы любим свою работу. И самое главное, любовь к работе, она и дает вот такой вот результат. Угу. Ну, справді, ви працюєте на широку аудиторію. Да. Я маю на увазі от ті зали, які приходять, які дивляться, які захоплюються вами, вони, насправді, це не одна людина, не дві, не три, так, це багато. Така аудиторія. Як ти потрапляєш для усіх, ну, як ти дивишся, що от сьогодні попав? Ти, наприклад, так, ти сьогодні зробив на максимум, і тебе всі подивилися. А можливо, комусь не сподобається. От ти розраховуєш на те, що це буде ну, на 100% добре для усіх? Ну, скажімо так, я не 100 доларів, щоб подобатися всім, да, і тому... Конечно же, есть люди, которым мы не нравимся. Ну, в любом случае, есть как и почитатели, так и да, хейтеры. Но то, что мы выкладываемся на 100% каждое свое выступление, это я даю гарантию. То есть я сделаю от себя возможное, все возможное, чтобы людям было интересно, чтобы им понравилось, чтобы я отдал свою энергию и, соответственно, получил их энергию обратно. А що таке от ти робиш, що їм всім буде точно подобатись? От, ну, які в тебе елементи найвигідніші? Ну, самое главное, это вот каждую роль, каждый образ проживать на сцене действительно не просто там как-то, да, вот, а вот именно погружаться в эту роль. Это самое главное. Что я делаю? Да не знаю, ничего такого, ничего необычного совсем. На первый взгляд, обычная хореография, обычные костюмы, там, не знаю, обычная фигура. Ну, но в целом это вот этот продукт, который... Как мне хочется думать, людям приятно смотреть. Угу. Ну, то ти сказав звичайні, то я би насправді так не казала, тому що це на самом деле, і вот эта футболка для мене, вона обична. А, вона для тебе звична. Але я дивлюсь, що справді цікавий костюм в тебе сьогодні. Це ти сам його зробив? Ні, це я купив в магазині, тільки не в нашій країні. У мене багато такого. Мама, звісно, мене не розуміє. А мама, до речі, ходить на твої виступи? Да, конечно, вот у нас есть спектакль «Соблазн», который, кстати, скоро в Днепропетровске будет. Она была уже там
три или четыре раза. С удовольствием ходит и смотрит, конечно же. Ну, ви зваблюєте людей, які приходять до вас, дійсно, так? Дійсно, да, дійсно так. І зваблюєте саме такою постановкою, от яка повинна викликати щось. З яким настроєм люди повинні йти від вас? Во-первых, вот возьмем, да, вот это вот серые будни, да, люди все загружены работой, какими-то своими проблемами, поэтому мы их просто веселим на самом деле. У нас вот этот соблазн спектакль – это комедия. Комедия эротическая, конечно же, мы их и соблазняем, и смешим. Поэтому люди всегда в прекрасном настроении и уходят с наших спектаклей. И после спектаклей мы со всеми желающими фотографируемся, как обезьянки. Да? И вот, честно говоря, вот этот фотосет, вот этот, да, он затягивается на дольше, чем спектакль. Дольше, да? Чем спектакль. То есть такое впечатление, что люди приходят сфотографироваться. Да. Но и очень приятно, я к чему веду, что во время фотосессии это есть возможность пообщаться с людьми и услышать их отзывы. И к моей великой радости это вот всегда какие-то приятные слова. Угу. І це дуже ну, звичайно, ти ж повинен якось набиратися, так? Конечно. Щоб не лише ти віддавав, а конечно. Щоб ти ще і конечно. Брав. Ну, це чувствується і на сцені, коли виходиш на... От чим мені подобається робота в театрі по сравнению з роботою в клубі, тим, що в клубі не завжди всі прямо так внимательно смотрять, да, за виступ, то в театрі ти виходиш, ти чувствуєш кожні глаза, кожного чоловіка ти чувствуєш. Ти бачиш, ти просто працюєш спеціально для тих людей, які приходять. Да. Бо якщо це якісь заклади інші, так, то ти десь там. Тобто ти, да, хтось прийшов просто потанцювати, але... а там заодно і програма, ну, посмотрю, або, може бути, вип'ю, а може бути, взагалі по телефону поговорю. То есть, ну... Не спеціально для да. тебе, а тобі да. треба вже, да. бачиш, ти вийшов на такий інший зовсім продуктивний рівень, який тебе підняв, так? Тобто ти сам дійшов до цього рівня, чи так склалося в твоєму житті? Як все це було? Ну, напевно, сам. Це дуже такий філософський питання. Тому, в принципі, я дійшов сам, але при допомозі каких-то определенних событий в жизни, которые... Знаешь, кажуть, що обставини не бувають просто так у нашому житті, конечно. І все, що трапляється з нами, це так чи інакше прояв тебе. І те, що ти хотів би отримати в своєму житті, от якраз так воно і складається. Вот полностью воно, согласен. І воно потім вот і йде. Вот і здесь я сижу не просто так. Звичайно, звичайно, звичайно. Програма, та, яку ти для себе в житті розробив, вона, мабуть, так розрахована на декілька років. Бо я знаю, що ти така людина, ти не сьогоднішнім живеш, ти ще думаєш, що буде там за декілька років. От ну, як ти в принципі, хотів би, щоб було в твоєму житті? Ну, ви знаєте, от саме головне, що я для себе ставлю, саме головна ціль, зовсім от недавно, по-моєму, вчора це навіть розбирали, мені хочеться признання. Признання людей того, що я роблю. Тобто, щоб це не пройшло от так от просто незаметно. Да? Ну, я на самом деле... А признання це як? Тобі листи повинні писати? Чи, да нет, ну чи почему? Чтобы людям было интересно, чтобы они об этом говорили, чтобы это вызывало какие-то эмоции. Не просто так посмотрел, а чихнул и забыл. Да? Вот что-то такое, вот, чтобы как-то вдохновляло, мотивировало и так далее. Вызывало какие-то воспоминания, возможно. Может быть, какие-то идеи у людей появляются. То есть, либо вот в спектаклях все-таки есть какая-то мораль у нас. Да? Вот, может быть, посмотрел человек спектакль и такой подумал, блин, а пойду-ка я сделаю... Что-то. Угу. А, тобто ти ось так вже хочеш вийти на такий ну, зовсім інший щабель, але ти все це робиш і зараз. Ну, у тебе все це і зараз є. Ну, звісно, да, но хочеться більш масштабно, охватити більш широко. Наверное, желание абсолютно нормальное для, нормально, для любого звичайно. Артиста, в принципе. Да? Вот, не хочется там, петь, танцевать для одного человека. Хотя нет, это тоже имеет место быть. Да? Но хочется быть полезным. Вот, полезным просто людям. Угу. А ты хочешь поездить, мабуть, по країнах, але ж ты ездишь дуже да, часто. Да, езжу, да, по странам, но опять же, апетит приходит во время еды, поэтому хочется больше, да, хочется более масштабно это все, вот, чтобы это было действительно пока это шоу такого украинского
формата, скажем, а масштаба, да, хоть мы и ездим по другим странам, но хочется что-то такое прямо, потому что идей в голове очень много на самом деле, а главное, чтобы была возможность их реализовать. Ну так, для того, чтобы реализовать твои идеи, что тобі потрібно зараз? Так. Мені потрібні гроші. Гроші. Ну, це справді завжди. Ну, конечно, без денег. Во-первых, добавьте мне, пожалуйста, несколько часов в сутки для того, чтобы я смог, не знаю, немножко больше поспать, может, отдохнуть. То есть, не знаю, сил хватает, идей хватает, времени не хватает, денег, конечно же, не хватает, да, на то, чтобы реализовать то, что хочется. И еще самое главное, хочется команду единомышленников, с которыми можно, да, чтобы не просто вот Ксения была рядом со мной в этом плане, хочется вот... Тобі треба організувати колектив, який, да, з яким, но, ти зможеш... Да, но колектив, которого не стоит цель просто заработать денег, потому что если ты начинаешь заниматься делом исключительно для того, чтобы заработать денег, то, соответственно, это будет провал 100%. Ну, творчість вже йде на задній план, тоді, коли ти на перше місце ставиш гроші. Да. Тогда, да, ти, может быть, заработаешь больше денег, но продукт, который ты покажешь, маловероятно, что он будет именно творческий и будет нести в себе какую-то... Ну, ти знаєш, от ти кажеш, що ти хочеш охопити більшу аудиторію, так? Тобто в інші країни ти їздиш, але тоді, коли тебе запрошують. А якщо би ти поїхав зі своєю програмою, наприклад, для масовості, так, то тобі потрібно розуміти, в якій країні твої номери підуть на ура, наприклад, так, для якої країни тобі треба працювати, для якого глядача. Чи це для тебе не важливо? На самом, на самом деле, в кожній країні, от менталітет, він грає дуже велику роль в восприятии, да, потому что, ну, там в Израиле совсем иначе воспринимают, там, Турцию, ну, то есть все разные страны, Китай, там, вот у них, вот они хотят, ну, то есть тут, в принципе, артист должен иметь настолько много идей различного рода, да, быть немножко гибким вот в этом плане, чтобы быть интересным разным национальностям, потому что то, что интересно в Украине, где-то там в Беларуси интересно не будет. А ты же это проверил на своем опыте? Да. Например, расскажи. Ну, к примеру, берем банально Китай, да, который мы объездили. Я готовил... Украина любит что-то такое театральное, что-то заумное такое, да, с каким-то... Думка повинна быть. Да, да, с какой-то мыслью, что нет, китайцам такое вообще не нужно. Треба. Им, наоборот, попроще, вышли максимально эротики, ну вот именно какая-то подача, да, харизма. То есть я приехал в первый тур, что-то стараюсь, там, мы там такую программу сделали, менеджера смотрят, первый концерт, второй концерт, потом подходят, а можно вот это вот упростить, а можно вот это, так, ну, ну, если вы хотите, можно, нам это проще, да, вот, и... Потім я зрозумів, що потрібно китайцям. Можливо, вони просто не розуміють тих думок, які вкладають українці. Можливо, так? Можливо, так? Можливо, так. А з білорусами як було? Теж інакше трошки. Ну, в Білорусі це далекі, я давно вже там, кстати, не був. В кожній країні все по-разному, да? От в кожній. Где-то нужно більше хореографії, где-то цінять костюми, где-то все вместе, да, нужно. Вот, но на самом деле... В Украине, вот, не знаю, может, это, наверное, не сильно скромно, хотя нет, это, ну, так и есть. В Украине уровень вот этого эротического танцевального искусства, скажем так, оно на очень высоком уровне. По крайней мере, было пару лет назад. Сейчас немножко это все в такой... А ви там серед цього рівня, яке посідаєте місце? Я, от, як, я как би трьохкратний чемпіон України по еротичному танцю, от, поэтому високе, тобто максимально високе. Найвищий рівень, це є у вас. У тебе я не говорю, що я, що, ну, моя партнерша десятикратна чемпіонка України, там вообще всі недосяжно сидять, да? Я не говорю, що ми лучші, да, просто... А чому ти не кажеш, що ви краще? Ну, якщо так є, то вже так і кажи. Кому-то я не нравлюсь 100%, потому сказав, что я лучше, кто-то вот скажет, а нет. То есть для кого-то мы лучше, да, и то, что мы неоднократно выигрывали чемпионаты Украины, наверное, это показатель. Но все-таки каждый хорош по-своему, поэтому...
Ну, я так думаю, що ви будете тримати довго, бо я знаю ваші амбіції, ви тримаєтесь, і не просто тримаєтесь, а кожного разу ви підвищуєте свій рівень. І ті якраз номери, вони не просто еротичні, вони ще і мають дуже багато різних харизматичних стилів, от які ви поєднуєте в собі, дуже гарні костюми, класна музика. І ви досягли не просто того, що ви танцюєте, ви зробили цілу програму, шоу. Тобто це взагалі, ну, інший зовсім щабель. Це те... Ну, согласен, це другий рівень. І я от, скільки я вже, много, короче, займаюся цим, лет 15, наверное, вже, да? І, чесно говоря, з самого начала я от хотів це, щоб було достойно театральної сцени, щоб це було достойно театру. І, в принципі, ми к этому прийшли, тепер... Нужно ще далі перешагнути і йти ще далі. Ну скажи, от дивись, ви поки ще молоді. Ну, я правда не хочу, знаєш, заглядати. Да, спасибо, туди назад, туди так. Далеко, знаєш. Так. Але, ну дивись, ну, ще 10 років, скільки ти ще будеш, плануєш танцювати отак, от активно? Поки здоров'я дозволить. Ну, на самом деле, все моє творчество, воно трансформується постійно з учетом возрасту, да, і если раньше мне было прикольно, интересно и, возможно, ездить по ночным клубам по Украине, по несколько клубов в день там, и так далее, то сейчас работа немножко другая. Я больше устаю, я больше хочу комфорта, да, и поэтому сейчас это более большие площадки, более взрослые зрители. То есть такое, через время, вполне возможно, это перейдет вообще более в театральную степь, да, то есть... Ось так, поэтому... таким чином, бачиш, ти розвиваєшся, ти досягнув багато чого, і тепер ти просто додаєш. І твій вік, да. він тобі допомагає, ну, я маю на увазі, що і в майбутньому ще буде теж допомагати. Может, я петь начну? Не, ну вот там спектакли вот у нас, я там несколько песен даже пою. Ну, то есть, получается, не получается, это не мне судить, но, ну, кто его знает, может, я там займусь, картины еще пишу, может быть, я на старости лет там живописью, да, займусь. Слухай, ну, скільки в тебе різного всього різнобічного, я тобі бажаю великого успіху, ну, і твої партнерці теж, її зараз немає з нами в студії. Вона на гастролях. На гастролях. Відпустив, так? Да, відпустив. Да, да. Ну, нехай все буде добре, і усі мрії твої, які, от, про які ти мрієш, справді великі такі, вони поки що, можливо, не зовсім досяжні, отакі от, але я тобі бажаю, щиро бажаю, щоб все збулося, щоб усе, про що ти мрієш, воно все, отак, як на картинці на твоїй, все, щоб здійснилося. Спасибо большое, будемо старатися. Ну що ж, побачимось з вами вже завтра, це була програма «Фреш», до побачення.